Восьмикратні чемпіони України, срібні призери чемпіонату Європи, бронзові призери чемпіонату світу. Все це про команду маленьких танцівників та їх тренерів хореографічної школи Dance Studio Creative, що в Мукачеві. У місті над Латорицею вона функціонує вже понад 6 років. І тут охочих хлопчиків і дівчаток віком від 3 літ навчають основам сучасного і класичного танцю, контемпорарі та брейк-дансу. Сам я владею брейкінгом, как бы очень давно, начал заниматься еще в 97 году, и с каждым разом до сегодняшнего дня все популярнее становится этот стиль. Большим плюсиком один из колоссальных есть акробатика, то есть спортивная гимнастика, и это дает нам очень большое преимущество в соревнованиях. Владислав Штевко про свою кар'єру розповідає неохоче. Та насправді чоловік відомий у всій Україні. Свій творчий шлях почав із навчання у гуманітарно-педагогічному інституті МДУ по спеціальності музична педагогіка та виховання. Продовжив у Київському національному університеті культури і мистецтв. Працював із такими зірками шоу-бізнесу, як Наталя Могилевська, Ірина Білик, Гайтана, Тіна Кароль. Танцював у головному складі Freedom Ballet під керівництвом Олени Коляденко та співпрацював з Костянтином Томільченко. Неодноразово був членом журі різних конкурсів та змагань. Своїми знаннями із брейк кінгу, яким займається понад 20 років, вирішив поділитися із маленькими мукачівцями і у 2013 році разом із Іриною Писаренко заснував студію Dance Studio Creative. Владислав додає, це надзвичайна перевага заняття з тренером. Він у свій час вивчав рухи із зображень у журналі. Честно говоря, с того момента, когда я еще здесь учился, когда первый раз увидел брейкинг, у нас не было такой возможности, чтобы был тренер. Вот сейчас у ребят есть тренер, и для меня такого опыта особо не было. Посерединке журнала был фриз нарисован, как поэтапно его делать. За короткий час Dance Studio Creative стала відомою у місті над Латорицею. Під керівництвом досвідчених тренерів маленькі танцівники неодноразово ставали чемпіонами різних конкурсів. Та перемога – це ніщо інше, як систематичні тренування. До прикладу, молодша із групи «Професіонали», яку, власне, ви зараз і бачите на екранах, займається по 3 години 5 разів на тиждень. За словами Владислава, регулярні уроки хореографії не лише роблять діток більш сильними, витривалими, гнучкими і пластичними, а ще й дають змогу абстрагуватися від щоденних залежностей, зокрема від соцмереж, масового захворювання 21-го століття. Ну а щодо коронавірусної епідемії, то навіть у час карантину вихованці Dance Studio Creative, аби не втратити форму, продовжували тренуватися, щоправда, онлайн. Карантин, да, он поломал немножко нам дороги в разных событиях, соревнованиях. На самом деле для детей очень сложно делать большие перерывы, но мы в этом не остановились, мы продолжали заниматься онлайн. И, скажем так, это был новый опыт. То есть были и индивидуальные занятия, мы делали их через Viber, и как бы групповые тренировки были. А групповые тренировки, ну, каждый, естественно, был у себя дома, в Zoom-конференции, то есть подключались в одно время, была группа, данная по возрастным категориям. Ну, было важко заниматься, бо по онлайну сильно не объяснить. А то все по видео, и это тяжко, бо если у нас что-то не получается, за нас Владислав виправив, а так по відео ні. Звісно ж, дітки не могли дочекатись повернення до звичного ритму тренувань у залі і в команді. Dance Studio Creative відновили роботу 1 червня після відповідного карантинного послаблення. Ми регулярно вибираємо поміщення, мати все дезінфіцировано. У нас є бактерицидне безозоновая лампа, которая регулярно каждый вечер мы ее включаем, проветриваем помещение, то есть проводим кварцевание. Ми не могли не виділити абзацу для розповіді діток про свої здобутки і перемоги. Кожної тренування ми піднімаємось на одну складинку вище і йдемо до мети. Моя мрія – це досягнути до ідеалу і отримати головну роль в одному із номерів. Мені тут подобається дуже акробатика, і я хочу їздити на змагання і перемагати. Мені тут подобається те, що ти діти дружні, ти можеш много чого навчитися. Ми були в Києві на чемпіонаті світу, я був там фіналіст. На сам кінець Владислав підкреслив, хореографія з дитинства додає впевненості, сприяє правильному формуванню скелета та функціонуванню легень. А ще танці роблять сильнішими дух, тіло і імунітет. Тож це найкраще заняття у час пандемії. Школа Dance Studio Creative відкрита для всіх охочих пов'язати своє життя із захоплюючим мистецтвом танцю. Creative!